Мы рассмотрели, и мы были поражены, что люди уже таким пользуются, попросили и нам не отказали. Это очень большое достижение, это действительно ігрова кімната європейського рівня. Оточення, що може нести терапевтичний ефект. Розробники проєкту «Куба Буба» поставили перед собою глобальну мету – змінити на краще простір у лікарнях. Команда благодійників фундації Влади Брусіловської зробила ремонт і незвичайну зону відпочинку у дитячому відділенні Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні. В наших лікарнях цьому уділяється найменше увагу. Тобто, в основному, весь фокус зроблений на непосередньо ліченні. А на тому, що сама середа може оказувати терапевтичний ефект, об цьому особо не задумуються. Це проблема не тільки наших лікарнях, на Заході також. Ще якісь дуже такі несмілі, робкі спроби в цьому напрямку зробити. Тому у нас в чому-то, навіть я хочу сказати, що, мабуть, Україна є новатором. Особливість нового простору відділення у його багатофункціональності. Тут можна навчатися, відпочивати, проводити психотерапевтичні заняття або ж просто мріяти. Тут всього лише существує два цвіти, навіть ми примінили. Це білий і такий яркий, жовтий. От. Жовтий цвіт сонця. И дабы мы хотели внести сюда вот такую вот теплоту, теплую эмоцию. Игрушки не навязывали игрушками какой-то вот, а чтобы фантазии бурлили и дети сами фантазировали. Дети сами создавали какие-то вот сюжеты, запам'ятали їх, могли фотографувати чи ще щось, грали тут. Завідуюча дитячого відділення психіатричної лікарні розповідає, хоч для маленьких пацієнтів такий світлий простір спочатку може бути незвичним, з часом він лише позитивно впливатиме на дітей. Завдяки іграм у цій кімнаті діти навчаються, розуміють і відчувають. У нас же не тільки слуховий, зрительний аналізатор, він теж участвує в розвитті дитини. І от іменно зрительний аналізатор в сочетанні зі слуховим, потом обоняние, осязание и так далее. И видите, это же натуральное дерево, это и запахи, это и свет. И все это постепенно, конечно, меняется в восприятии ребенка и, естественно, имеет такой вот положительный результат. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.